Сьогодні у вас є чудова можливість відвідати інтернет-магазин збірних масштабних моделей Hobby.DN.UA. Магазин пропонує вам широкий вибір різних моделей, які будуть чудовим доповненням до вашої колекції або можуть стати яскравим подарунком для ваших друзів та родичів. Асортимент включає моделі різних масштабів і тематик – від військової та авіаційної техніки до кораблів і мініатюр. У магазині ви знайдете моделі будь-якого рівня складності – від початківців до професіоналів. А робота з виробниками дозволяє магазину пропонувати найвигідніші ціни на ринку. Оформити замовлення в інтернет-магазині просто і зручно. Персонал магазину завжди готовий надати додаткову інформацію про товар, гарантує швидку доставку та зручні способи оплати, що дає змогу забезпечити максимальний комфорт своїм клієнтам. При замовленні не забудь вказати промокод, який бачиш на екрані, та гарантовано отримай знижку 7%. Заходь у магазин і вибери свою улюблену модель зараз. Hobby.DN.UA – це твої захоплення. Доброго вечора, ми з України. Продовжуємо роботу над діорамою «Браття-українці». І зараз прийшов час фарбувати наш Остін 3-ї серії бронівик. Як бачите, я його вже прогрунтував. Немає золотистого блиску від фототравлення. І що мені залишилось, це тільки сісти за інструкцію, подивитися, які фарби пропонує виробник. І подивитися наявність цих фарб у мене. Можливо, щось прийдеться замінити. Можливо, щось прийдеться змішати, бо подивилось. І, до речі, хочу почати з чорної фарби. По-перше, так розберемося, буде краситься окремо. За допомогою чорної фарби я зазвичай викрашу низ нашої автівки. Так, друзі, показую, що я зробив майже за цілий світовий день. Тобто так у нас зараз виглядає наш бронівик. Покраска не без косяків, але ж це буде діорама. Тому, по-перше, ми будемо мати ще сколи, патьоки, всяку таку ерундістику. І ці недоліки я приховаю. В цьому великий плюс діорам, що можна косячки якось то прикрити. Майже все я зробив, окрім колес. Ось два колеса я викрасив, ще два залишилось. Ну, вже достатньо пізно. На сьогодні не хочу, буду переносити на слідуючий раз. Тим паче, що в мене відкритим стоїть питання, що робити з нутрянкою. Тому що, як ви можете побачити, кулемет я пофарбував, а ось цю частину – ні. До речі, раз ми кажемо про кулемети, не знаю, вам удобно чи ні. Так, от поверну, ви постарайтесь придивитись. Мініарт розсверлив дуло, тому це не потрібно робити нам. Тут та ж сама ситуація, нічого у нас не пофарбовано, як і ось тут. Нутро корпуса також повинно бути пофарбоване у білий колір. Цього робити я не буду точно, а от що робити з цією нутрянкою, я ще в роздумах. Знайшов невеличкий косячок. Не знаю, мій чи не мій, але якщо ми так поставимо на своє місце модель, то з цієї сторони у нас все гаразд, а ось отут, бачите, у нас трохи перекос, як видно щілинку, і ось тут видно по нижній кромці, що трошки перекос є. Але якщо так от надавить, то воно стає все на свої місця, можна приклеїти, зафіксувати, і він буде стояти так, як потрібно. І це ще один як доважіль того, що нема ніякого сенсу вимальовувати тут все внутрі. Передиться просто чисто покажу по приколу, поки є така можливість. Нутряночку, як воно примірно там все це виглядає. Бо також, якщо я турелі закріплю, то, звичайно, ніяких таких відео ми більше не побачимо. Тепер, що стосовно фарби. Вниз я фарбував NATO Black, це не цікаво, а ось сам корпус був пофарбований спочатку ось такою фарбою XF58 Olive Green, а потім я вже не перший раз так практикую і мені подобається, ніхто мені це не може заборонити. Я всю модель викрасив масляною краскою, така ось трав'яна, і потім ручними паличками та ватними дисками я постарав зайве масло. Воно, в свою чергу, трохи поміняло колір, додало такої глибини, як на мій погляд, і також трохи виділило оці закльопки. Тобто
витерти повністю з-під закльопок вже ж не виходить. А так як сама масляна краска, вона темніша, ніж після того, як вона витирається, то деяке масло остається в закльопках, і це такий на кшталт дешевої смивки. Ну, звісно, смивка тут ще буде, також буде і висвітлювання, і все остальне, тобто до Лазарюга ще ми дійдемо, а поки якось так. Так, друзі, нарешті я визначився, який варіант моделі я буду збирати. Це буде варіант Запорізької окремої дивізії, тому для продовження нашої роботи мені необхідно було трошки підкрасити передок та задок. Такий голубий колір. Зараз я зніму маски і можна буде це все діло вкрити глянцевим лаком для нанесення декалей. Так, наклеїв декалі, як бачите, їх тут небагато. Одна попереду, одна позаду і дві з обох сторон. Надпіш швидкий і круги, як тактичні знаки. На що хочу сказати про декалі. Декалі дуже класні, мені сподобались. Вони, видно, що новенькі такі. В воді їх тримати потрібно буквально секунд 15-20, і вони вже дуже хорошо відколюють від підложки. Ніяких незручностей вони мені не доставляли, тобто вони там не скручувались, не склеювались, не рвалися, нічого, все було з ними гарно. Єдиний досадний такий прокол з моєї сторони, це то, що ця декалька, вона, кружочок я маю на увазі, вона повинна бути якби по центру напису, але ж якщо ті всі можна було якось двигати, вони двигались, то ця тільки приклеїлась і намертво, коротше, вже не здвинуть, нічого не вийшлося в мене, хоча я під цінними жишками питався це все діло якби розмочити. Тому цю прийшлось клеїти також трохи зі здвигом, щоб вони були якось однакові. Ну, скажімо так, що крім вас і мене, про цей косяк ніхто не знає, може так і можна бути. Ось, щось я ще раз скрию це все глянцевим лаком, щоб їх закріпити, ну і будемо продовжувати працю далі. Друзі, як бачите, я в процесі виконання чергового етапу, а саме змивки. Після нанесення декалі я ще раз пролив модель лаком глянцевим і за допомогою пензля і ось такої ось змивки. Це темно-коричнева змивка для зеленої техніки, тобто саме те, що потрібно для мене. Наніс її на всі ці випуклості і зараз за допомогою ватяної палочки шної я буду обирати надлишки. Хочу сказати, що ушні палочки – це не дуже хороший матеріал, як для цієї моделі, тому що зараз за ці всі кльопочки витягується вата і остається на моделі, потім її обирати досить важко, а ще з моїм зором може щось пропустити. Але іншого виходу поки нема. Чому кажу поки? Тому що заказав на Аліекспрес якоби якісь безворсісті палочки. Подивимося, що буде. Обіцяють скоро приїхати. І, мабуть, вже наступну модель будемо обробляти другими палочками. А зараз я візьму тебе постараню. Хочу сказати, що я вже провів цю роботу на турелях. То гарно стирається без white spirit'у, хоча якщо вам буде настаратися, то можна, звичайно, промокнути white spirit, і тоді справа піде краще. Друзі, моя фатальна помилка – це те, що я обирав надлишки змивки ватяними паличками. Це якийсь капець, модель стала така вся ворсиста. Я вже декілька днів за допомогою пінцета обираю ці волоски. Вроді би все прибрав, ставлю модель, потім беру її знову в руки і знову знаходжу ці волоски. Таке враження, що вони прям проростають. Так що, якщо будете робити цю модель, ну, ватяні палки тут, ну, зовсім ніяк не підходять. Це вам не гладкий корпус легкового авто. Ну, нічого, я ще потрошку посиджу, позбираю, ще побачу, ще не побачу. І є фотошоп, ми потім зафотошопимо це все діло. Об, дятел появився. Ну, а так, після смивки я покрив модель матовим лаком. І зараз планую робити масляні точки. Ось так. Пробачте за дятла. Вибачте за дятла, але чекати, поки він перестане довбити, я не можу. Як бачите, наніс на втілочку масляні точки. Такий тепер бронівичок начебто хворіє вітряночкою. Ось так він зараз виглядає. Значить, що в мене були за фарби? По-перше,
біліла цинкове, по-друге, охра золотісте, такий какашечний цвіт, і самий темний – це марс-коричневий темний. Значить, оцим саме марсом я пройшовся тільки якби понизу трошки, його саме менше. Ну, а какашечний та білий кольори вони старався равномірно розподілити по всій території корпуса. Зараз візьму широкий пензель та за допомогою оцпріта буду розтушовувати ці точки. Значить, те, що по боках зверху вниз, те, що горизонтальні ці поверхні, то спереду назад. Ну, ось, друзі, такий вигляд має наш бронювик після масляних точок. Трохи такий пошарпаний, помацаний. Ось такий цікавий. Ну і далі у нас, мабуть, заключний етап лазерінгу. Це вже якби не обв'язаловка, скажімо так, а майже мистецтво. Це буде патьоки, сліди іржі та сліди металу десь по гранях. Тобто придамо бронювику такої трошки індивідуальності. Що ж, друзі, мабуть, це передостаннє включення. А значить, що я зробив? Я зробив класні патьоки. Я зробив класні потертості до металу. Я додавив іржі, а потім мене дьорнув чорт повиділяти всі клепки за допомогою сухого пензля. І, коротше, ось так в мене все вийшло. Пропали майже усі попередні маніпуляції. І, ну, я би не сказав, що він зовсім став бридкий. Такий якийсь, знаєте, як пустельний варіант. Щось таке. Тобто, ну, теж має право на життя. Отакий ось бронювачок. Значить, що мені залишилось зробити, щоб сказати, що він готовий на 100%? По-перше, сюди додати скляшки. По-друге, кривий стартер. По-третє, приклеїти на своє місце колеса, корпус, кулеметні турелі. Ну і на сам кінець я ось зробив таку заготовочку. Це буде імітація пострілу з кулемета. Я зараз це щас розфарбую і на суперклей приклею. Так, ну все, покінчено з отиранням бронювика. Однак перед тим, як сказати про нього ще пару слів, хочу трошки похвалитися. Як бачите, мене надо придбання. Це такий поворотний столик. Придбав його в Китаї за 330 гривень. Хоча, чесно скажу, що поначалу він стоїв там понад 800 гривень, але через деякий час якась там акція була, і ціна впала більш ніж в половину, і я якби придбав. Що в ньому гарно? Він працює як від однієї батарейки, так і від шторочка USB. Тобто можна підключити чи до ноутбука, чи як зараз в моєму случаї до повербанка, і воно все буде працювати. Він має три кнопочки. Перша кнопка міняє напрям руху. При одноразовому нажатті він крутиться в одну сторону, повторне нажаття крутиться в іншу сторону. Друга кнопочка – це у нас швидкість. Маємо три швидкості – 8, 15 та 30 обертів за хвилину. І третя кнопка доволі цікава. При однократному нажатті столик повертається на 90 градусів в одну сторону, потім вертається обратно. При повторному нажатті цей угол становить 180 градусів, тобто на півоборота в одну сторону, на півоборота в іншу. Таке щось подобне маятнику. І третє – 360 градусів. Ну, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я зроблю більш детальний обзор цієї приблуди. Ну, а тепер, що стосовно бронювика. Все ви бачите. На що я зверну би вашу увагу – це на колеса. Якщо ви замітите, то задніми колесами трошки є косячок. Ну, це, мабуть, наш обоюдний з мініартом. Справа в тому, що на самому колесі отвір чуть-чуть менше, ніж на вісі оцей пиптик. І по-хорошому його треба було б трошки сточити, розточити. Ну, я чогось, знаєте, про це не подумав, як ото довірився мініарту. Усюди була
стикуємось бездоганно, а тут який тут такий прийшов невеличкий брачок. І я вже, це було пізно ввечері, я вже, чесно кажучи, устав, і, мабуть, треба було боротися, перенести на інший раз, але, ну, зробив, як зробив, самі розумієте, таке було. Стосовно передніх коліс, ви бачите, я зробив трошки, якби, в повороті, так, мабуть, цікавіше, але, щоб ви були в курсі, це моя забаганка, виробник не зробив такої можливості зробити колеса поворотними. Тобто там 100 500 деталей, але колеса повинні стояти прямо. І якщо зараз модельку цю перевернуть, то колеса то будуть в бок, а всі ці там речаги, все остальне, воно зроблено так, що як будто колеса стоять прямо. Так що тут такий, чесно скажемо, недоработка міні-арта, куча варіантів. Є з відкриваючимися, закриваючимися дверями, люками і так далі. А ось з колесами вони нічого не зробили. Ну, отак, все. Ви все бачили. Ставте, якщо вам сподобалося, вподобайки. Пишіть коментарі. 30-30 дзвіночок. Нагадаю, що цей бронюк строївся в рамках діорами «Браття українці». В наступній серії ми зробимо огляд на фігурки до цієї діорами, а далі будемо строїтися мінфігурки. Все, тихих вам ночей, хай щастить.